Вітаю Церкву Христову і всіх, хто нас слухає і бачить. Сьогодні Дух Святий дає нам ще більше заглиблюватися в Откровення «Один новий чоловік», де ми з Христом одно. Починається з того, щоб бути з Христом одно, це вперше померти з Ним на Христі. Тоді опуститися з Ним в Шеол, де залишити все старе, все гріховне. Тоді воскреснути, вдітися в білі одежі. І піднятися з ним на небеса, і сісти там по правиці Отця з Ісусом. Таким чином ми є одне. І це є Євангеліє в простоті. Сюди я прийшла з харизматичного... Бог мене привів. Я, в принципі, не збиралася йти нікуди. Зараз і поясню, чому. Ну, там здавалося все так добре. Так, визнавав себе грішним, приймав Христа в своє серце, був хрещений Духом Святим, починав славити Бога, були прослави. І справді, люди, я теж була дуже захоплена Христом. І всі, що там були, всі захоплені Христом, вони це переживають. Вони стараються змінити своє життя, бути таким набожними, догодити Богові. Вони служать і своїм часом, і служать грішми, жертвують у цей час, щоб поїхати на ті школи, щоб там іншим розказати про Христа. І ці люди є добрі на роботі, вони справді роблять цю роботу як для Господа. Ну і на парафіях, це добре такі парафіяни, вони теж хочуть послужити. Все рівно той тягар гріховності, він висить, як той такий молот постійно. І дають вихід зразу на другому ступені. Це кроки звільнення, це психологія. І ти занурюєшся туди, і потім винурюєшся, і здається, що ти вкотнув повітря, і тобі стало легше. І я колись теж отак стояла за кафедрою в католицькому університеті і розказувала, як мені допоміг якийсь там 10-й крок. І каюся в тому, бо ну тоді, в цей час, мені здавалося так, це був ковток повітря, я його вковтнула, і мені стало легше, я сказала. Але ж ти знову ж таки вертаєшся до того самого, до тої гріховної природи, ти залишаєшся далі грішним, і далі ти постійно в ті кроки, ця психологія, вона постійно реанімує того старого чоловіка, бо він не вмер. Він залишився, попри це бажання серця догодити Богові, служити йому, розказувати, який він чудовий, це захоплення, лишається це все саме. Пізнала я це, що тепер, от для мене було це великим откровенням, що Ісус вчора, сьогодні той самий, так, я це знала, але моє минуле – це Христос, моє теперішнє – це Христос і моє майбутнє – це Христос. І з'єднуючись з ним, тільки в такий спосіб можна змінити своє життя. І тоді щось можна донести комусь. Але справа в тому, що цей парадокс, коли ти визнаєш себе грішним, приймаєш його в своє серце, але ти залишаєшся далі грішним після покаяння, тому що ніхто не проповідує про звершену роботу Ісуса на Христі, про Його пролиту кров, яка омила від всіх гріхів. Всі наші гріхи омиті, Ісус їх забрав. І вони вже більше не висять, якщо ти покаявся, прийняв Христа. Ти маєш тепер нові одежі, білі одежі. І той меч, той молот гріховної природи вже не висить над тобою. Чому настільки важливо? Це є Євангеліє в повноті, що Ісус забрав ці гріхи, забрав, і ти чистий. Ти нове творіння. Чому дуже важливо це откровення одно з Христом? Коли ти прийняв Його в своє серце, коли Ісус живе в тобі, ти стаєш з ним одне, одним чоловіком. Як Христос, який в тобі, і ти з ним одне, візьме кошик з язичницькими смаколиками і піде до храму їх освячувати. Навіть собі це ніхто не може того уявити, бо це Ісус цього не робить і не буде робити. Він сьогодні і вчора той самий. Як Ісус, якщо ти з ним одно, може цілувати мощі Авраама? Як Ісус, який ти з ним одно, може молитися до своєї тілесної матері? Ісус молився до свого Отця Небесного. Зараз я кажу, хочу ще цей малюнок, ким ми живемо, Вавилон і один новий чоловік, тіло Христове.
Господь мені ще так показав таке унаочнення. Вавилон з джунглями, де багато, ну, з джунглів тяжко вийти. І тебе уплутують ліани. А в харизматичному Русі народжуються люди, як Мауглі. Вони народжені. Але вони не знають, хто вони є. Їх виховують вовки і інші звірі. І розказують їм, який він, ну, як розказують. Розумієте, виховують. Але тільки вийшовши з джунглів, Мауглі зрозумів, хто він є, і що йому належиться, і що він має робити. А з харизматичного руху, якщо ти вийшов, тобі Євангеліє скаже, який ти є насправді. Ти пізнаєш себе там. Ще можна от харизматичний рух порівняти з отою гущею тих джунглів, де дуже багато тих ліан. З одного боку, їм здається, що вони мають все, що вони багаті, так як Лаодикійська церква, звернення до Лаодикійської церкви, що ти багата, ти маєш все. Так, вони мають все, здавалось би. Вони, ну, справді щасливі здаються, бо я так теж, мені здавалося, що все нормально. Але коли оці гущі тих джунглів, ті ліани, ті обряди, те вчення, що не Христове, воно так оплутує, що тяжко з них вийти. І аліани ще й красиві. Здається, що все добре. Тільки вийшовши з цього Вавилону, з джунглів, можеш насправді з'єднатися з Христом і стати з ним одно. І тоді не зможеш робити те, що не робив Христос. Матвія 28, 19, 20. «Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я вам заповідав. Отож, я з вами по всі дні аж до кінця віку». Ісус чітко каже, навчаючи їх зберігати все, що я вам заповідав, а не те, що говорить релігія, джунглі релігії, то, що говорить Христос, що говорить Євангеліє. Бо тільки в ньому є вихід. Знаєте, ще коли я була на цій харизматичній віднові, коли я запрошувала людей, ну, на цю школу, ми цим роздавали такі ці візитки, ну, і мене питалися, що можна, ви там руки піднімаєте, ви там співаєте, гітари, барабани, що хіба так можна? Я кажу, так. Цю харизматичну відному благословив єпископ, так що не бійтеся, він відповідає за ваші душі. Але, Господи, але за наші душі відповідаємо кожен сам перед Господом. Коли прийде час і кожен сам стане перед Ісусом, ну, єпископа там не буде. І прийдеться кожному відповідати, і тому кожен робить вибір. Вийти з Вавилону, вийти з джунглів. Вибір за кожним. Амінь. Амінь.